Місто Берегово старовинне, йому понад 950 років. При будівництві доріг раніше не передбачали систему для ливневих вод. Пізніше вже стічні відводи споруджували, та наразі вони забиті і потребують регулярної очистки. Треба там чистити, це все розумієте, а ніхто не чистить. ЖЕК у нас, як такого, тепер немає, ліквідували ЖЕК. Ліпше навіть стікає, як раніше було. Воно зруйновано, багато років пройшло. Це другий рік, як почали осваюватися кошти, відновлюється дорожне покриття і зразу робиться і ливневка, і каналізація, але то багато коштів треба, зразу це не можна відновити. Справді, на вулицях, які капітально ремонтували недавно, ливневі каналізації передбачені. До прикладу, наразі бригада підрядників працює на вулиці Ковача Вільмоша. 14 ливневих стекол міняли, 26 колодців там поправили. Ну і все остальні, де що треба було, допомагали, кому що підняти, відпускати, все теж зробили. Де зараз вже будемо на фініші. Вартість капітального ремонту 268 метрів вулиці – 1 400 000 з гаком гривень. Фінансуються роботи з міського бюджету. Також передбачені кошти і на чистку засмічених ливневих каналізацій. Така ж проблема створювалася на вулиці Рожошки. Рожошки ми закінчили в прошлому році і побачимо, що на двох цих дуже інтенсивних дощах неналежним чином працювала система відводу ґрунтових вод. І ми маємо додатково ще чистити і може щось поміняти у насосних станціях для того, щоб належним чином виконати всі роботи. Проблемними залишаються три мікрорайони, де взагалі відсутні як ливневі стоки, так і каналізаційна мережа та централізоване водопостачання. Ні на Бучі, ні на Затишнянських землях, ні в Чопівці не є каналізації, також не є центрального водопостачання. Це дуже велика проблема для нашого міста, і я рахую, що ми повинні будемо зробити 100% перекриття нашого міста. Для цього потрібно буде виконати програму на 10 років. Але поки це у планах на наступний рік.